На честь цього вчителя з Донеччини названі вулиці від заходу до сходу України. Він боровся проти русифікації регіону совєтами та навчав дітей любити Україну, за що був замучений у таборах, але він лишився вірним Україні до останнього подиху. Шотам разом з проєктом «Стріткод» розповідає, чиї імена носять наші вулиці. Олексій Тихий народився на хуторі Їжівка Краматорського району на Донеччині. Закінчивши Запорізький та Дніпропетровський інститути, вирушив до Москви за новими знаннями. Там навчався на філософському факультеті та закохався, а згодом одружився і став батьком. Та одного дня Олекса відчув, більше він не в силах жити на чужині, адже має інше покликання. Я для того, щоб моя Донеччина давала не тільки учених безбатченків, російськомовних інженерів, агрономів, а й українських спеціалістів-патріотів, українських письменників, українських композиторів та акторів. Дружина його прагнень не поділяла, тож він, розлучившись, повернувся до України сам. Почав працювати в школах, навчав дітей Донеччини та Запоріжжя української мови, історії, біології, фізики. А дисидент Левко Лук'яненко згадував, як Тихий вразив його знаннями з хімії. Але це станеться пізніше в таборах, де вони й зустрінуться. Почалося все з критики Олексою виборів у СРСР, на яких обирають одного кандидата. Після профілактичних бесід спецслужби відпустили Тихого. У цей час він одружився та знову став батьком. Вдруге протестом Олекса вибухнув листом до ЦК КПРС під час інтервенції совєтів до Угорщини в 1956-му. Від влади він отримав відповідь – ув'язнення на 7 років у таборах. Замість книжок на нього чекали роки тяжкої праці в шліфувально-фарбувальному цеху. Після відбуття строку Олекса повернувся на Донеччину та працював на фізичних роботах. З часом його все ж допустили до викладання точних наук, у них не було ідеологічної складової. Тоді ж помітною стала й правозахисна діяльність Олекси. Роки таборів розбурхали запал дисидента. 1975 року СРСР стає підписантом Гельсінських угод, згідно з якими зобов'язався захищати права народів. Щоб слідкувати за їхнім виконанням, в СРСР виникають гельсінські групи – в Москві, Литві, Грузії. Не стали осторонь і українці. Тихий був серед підписантів перших документів. Виступив зі зверненнями про порушення прав людини та нації, знищення української культури. Цього СРСР не пробачив. Тихого заарештували і відправили до виправної колонії на 10 років. Він продовжив боротьбу і в мордовському таборі влаштував голодування. Після 52 днів без їжі Тихого перевезли до лікарні, бо через виразку відкрилася кровотеча. Хірург запропонував вихід, який вилікує, зректися правозахисної діяльності. Отримавши відмову, зшив шлунок у вигляді піскового годинника. Стан Олекси стрімко погіршувався. Його ще й возили з табора в табір, намагаючись вибити бодай якесь покаяння, та все марно. З букетом набутих у таборах хронічних хвороб у 1981-му Олекса важив 41 кілограм при зрості 178 сантиметрів. При цьому його, що ледь стояв на ногах, примушували працювати кочегаром. У 1984-му Тихого з метастазами в кишківнику етапували до лікарні. На останнє побачення з дружиною та сином Олексу вели попід руки, а він підбадьорював рідних. 6 травня 1984 року дисидент помер. Його поховали на кладовищі Сєвєрної в Пермі. Лише в 1989-му його тіло дозволили повернути до України разом з тілами Юрія Литвина та Василя Стуса. Тихого перепоховали в Києві. Попрощатися прийшла довжелезна колона українців. Сьогодні вулиці імені Тихого є в Дубні, Калуші, Києві, Краматорську, Костянтинівці, Дружківці. А завдяки проєкту «Стріткод» українці зможуть дізнатися про нього та інших героїв більше. Таблички «Стріткоду» з QR-кодом дозволяють в один клік дізнатися найцікавіше про видатних діячів. Наразі таких табличок у Києві вже 81. Незабаром з'явиться ще 50, а попереду – тисячі по всій Україні.